Першою табличка вулиця Курчатова злетіла за кмін будівлі метрополітену. Це символічно, адже саме метро є брамою у місто, говорять представники підземки. Та й на підприємстві чимало працівників, чиї рідні служать у 128-й бригаді ТРО. Серед них – В'ячеслав. Майже з перших днів Великої війни його 33-річний син боронить країну. З перших днів ми тільки почалася війна, ще нічого не було зрозуміло. Він був офіцером, його визвали. Потрібно, і він пішов. Хтось повинен захищати країну. Він пішов захищати. Дуже приємно, що саме цю вулицю перейменували на честь цієї бригади. На власні очі побачити першу табличку приїхали військові 128-ї бригади ТРО. Серед них і 64-річний Володимир. Він з Луганщини. Влітку 2022-го вивіз жінку до Дніпра. Не дивлячись на свої золоті роки, чоловік вступив до лав 128-ї бригади. Через вік йому неодноразово пропонували звільнитися, але він проти. Є купа справ, говорить Володимир. Я люблю Україну, я українець, і так жити я не можу. Не хочу і не можу. Я захищаю Україну в першу чергу, а в другу чергу свою родину, свою землю, Луганщину. Разом з Віктором подивитись на табличку прийшла і його дружина. Я думаю, що це правильно, тому що тут дуже багато з Дніпра служить в цій бригаді, в основному всі, і це для них буде дуже така честь, і не треба забувати цих людей, просто-напросто. До 24 лютого водій, а після – військовий. Ігор пішов добровольцем, вагань у чоловіка не було. Родина найцінніше, тому захист рідних – єдине, що його турбувало, говорить військовий. Про перейменування вулиці дізнався від побратимів. Перше, що відчув – гордість. За хлопців, які поклали життя за нашу незалежність, то відчуття гордості і вдячності за те, що ті, хто знаходяться тут, не забувають тих, хто знаходиться там. З перших днів на фронті і Олександр. Чоловік відразу доєднався до 128-ї бригади ТРО. Про неї дізнався випадково. На той час вона тільки почала формуватися. Перетворення, яке пройшли військові, чоловіка вражають. Цей шлях, який пройшли за півтора роки, він символізує влучення. Від картонки, на якій написано «Створюється бригада, звертайтеся туди». До вулиці – це символ того, який величезний… Величезну відстань пройшла ця бригада. І оце визнання, воно має нагадувати людям, що зараз ми в місті, у квітучому місті, у мирному місті, багато чому завдяки тим людям, які пішли воювати. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.